Це було в той час, як уранці воскрес наш Спаситель Ісус. Під вечір два учні самотні поволі ішли в Емаус. Журбою вони говорили, як Спаса схопили в четвер, а в п'ятницю він на Голгофі в стражданнях та муках помер. Як він обіцяв, що ось встане, що їх не покине самих, а ось і день третій минає, а він не вернувся до них. Сумна та порожня дорога проводила їх поміж гір, а в небі вечірньому тихо вже блимали вогники зір. І раптом якийсь подорожній до них непомітно пристав і голосом повним любові апостолів він запитав: «Чому ви такі невеселі? Що діється в серці у вас? Чого так зітхаєте тяжко? Про що розмовляли весь час?» Узвався до нього Клеопа: «А хто ж ти такий за один, що досі не знаєш, що сталося, що вмер на хресті Божий син? Він нам обіцяв, що ось встане, але не дотримайся тих слів. День третій сьогодні минає, невже ж то він нас обманив?» Тоді подорожній з Писання почав про Христа відкривати, за їхнє сліпе недовірство, за сумнів почав дорікати: «О, чому ви безумні такі, що не вірите в те, що колись пророки святі відкривали? Чого ж то ви вже відреклись? Того, хто навчав вас 3 роки, хто чуда 3 роки робив? На 3 дні лишив вас самотніх, а вас уже й сумнів схопив». Тим часом село показалось, додому підходять вони. В той час ясне сонечко сіло за довгі селянські лани. Почав подорожній прощатись, хотів ніби далі вже йти. І стало враз учням так скучно: «Невже ж нас покинеш і ти? Куди ти підеш проти ночі? Благаємо, з нами лишись. З тобою так добре було нам, як з нашим Ісусом колись». Послухався їх подорожній, за ними до хати вступив. І сущий в немлюбій розмові за стіл приготовлений сів. На гостя вони споглядали, і так він подобався їм. Такий він був тихий, ласкавий і добрий, як Йосипів син. І гість, розмовляючи з ними, тим часом вже хліб переломив. І рухом цим учням знайомим неначе їм очі відкрив. Схопились обоє на ноги, не вірячи й зором своїм. А він їх, благословивши, розвіявся тихо, як тінь. Минула враз їхня утома, швиденько пішли в Єрусалим всім учням про те сповістити, як Спас об'явився вже їм. «О, любий мій друже та сестро, пізнай, що з тобою Ісус, як вірний у той подорожній, життя все веде в Емаус. Відкрий свої очі широко і нині Ісуса пізнай. Вітайся усім своїм серцем і ім'я Його прославляй. Амінь».